Канадські танцюристи збирали гроші для тернопільських сиріт. Минулими вихідними в місті відбувся благодійний концерт, влаштований закордонним творчим колективом під назвою «Євшан». Особливістю фольклорного ансамблю є те, що громадяни Канади виконують на сцені виключно українські традиційні танці. Всі гроші, що ми будемо мати тут, ми даємо до, як сказати, діти, що не мають родичів. То ми сказали, що ми не бачимо, що є там, які гроші, тому я навіть не знаю. Більшість учасників колективу українського походження, але є й ті, хто в Канаді народився і на просторах нашої держави буває лише на гастролях. Це моє хобі, але це забирає більшість мого часу. Ми танцюємо перед школою і роботою. Євшан існує лише завдяки спонсорській допомозі. Костюми та аксесуари для виступів танцюристи купують за власні кошти. На переліт та проживання в іншій країні також заробляють самі. Гроші, вилучені із концертів, завжди віддають на благодійність. Заробити гроші на Україні, або на якій інакшій сцені, в місті або в країні, ми якось не даємо собі мету. Ми просто хочемо допомогти дітям, бездітним, без батьків. Танцюристи колективу кажуть, в світі українські танці користуються чималою популярністю.